Ці вибори унікальні для нашої країни. Нові технології, рівень напруги в суспільстві зашкалює. Інформаційний шум зранку до вечора. Ми спростимо вам життя. Лише об'єктивна та оперативна інформація, фахівці та експерти в студії, прямі включення з виборчих дільниць та найсвіжіші дані від спостерігачів. У неділю 21 квітня – день виборів на РАІ. З 18 до 21 наші журналісти та експерти обговорюватимуть найважливішу та найоперативнішу інформацію. Не пропустіть!